Кількість людей, які заразилися коронавірусом у світі, наближається до 7 мільйонів 600 тисяч. Померли понад 400 тисяч, одужали 3 мільйони 800 тисяч людей. І найбільші цифри і надалі у сполучених штатах, втім найінтенсивніше, недуга лютує у південній Америці. Південна Америка прийняла на себе основний удар пандемії. На другому місці за кількістю заражень у світі Бразилія. Там протести проти недостатньої реакції влади. Саме це бразильці вважають головною причиною високої смертності. На знаменитому пляжі Копакабана в Ріо-де-Жанейро місцеві спородили символічний цвинтар. Втім, їй не згодні. Вони час від часу валять встановлені на ньому хрести. Мій син помер від цієї зарази в 25 років. А цей чоловік блазнює без жодної поваги до тих, хто протестує. Тимчасом. Сам пляж публічне місце, право на яке мають усі, зокрема, і протестувальники. В країні інфікувалися 805 з половиною тисяч. З них 30 тисяч нових випадків тільки за останню добу. Зростає цей показник також у Мексиці та Аргентині. Рівень охорони здоров'я на континенті не дає змоги адекватно реагувати на епідемію. У Болівії створили спеціальні бригади прощання, які їздять країною, і збирають тіла бідніків, які померли від ковід. 19 в Європі, де ситуація стабільна, готуються до поступового відкриття кордонів з 1 липня. Рішення щодо України ухвалюватимуть залежно від ситуації. А Росія і надалі на третьому місці у світі за кількістю заражень понад півмільйона. І о диво, тамтешня влада заявляє, що в країні випустили ліки проти коронавірусу. Їх уже постачають до лікарень та аптек. Що то за пігулки ніхто не знає, але головне заявити на увесь світ. Тим часом померли від COVID-19 в Росії лише за офіційними даними понад 6,5 тисяч. Незалежні змі підрахували, що кожен п'ятнадцятий із них медик. Головною причиною вважають недостатній захист. Влада обіцяла компенсації сім'ям померлих. Однак гроші доводиться вибивати. і поліклініки хранять засоби защити на складі на службі перевірки. І мало видають і мали водають сотрудника. Повітрятка нам відповідає, що а, нам була проведена провірка. Баліці обіспечено зрісну защити в достатньому об'ємі. Попри високу захворюваність, Росія частково зняла обмеження на перетин свого кордону, дозволивши громадянам виїздити за межі країни для роботи, навчання та догляду за родичами. Оксана Лотоцька, факти ICTV.